Я взагалі противник різних тоніків, і вони їм кажуть, нас пошкоджують, зробіть з цим щось. Обов'язкових ступенів догляду за шкірою всього 2. Думаєш, що всього 3 типи шкіри, 4 типи шкіри. Це не так. Харчування не впливає на акне. Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Дівчачий Вайб. І сьогодні ми говоримо про красу та турботу про себе. Я підготувала для вас щось дійсно цікаве, тому що це перший епізод мого подкасту. І у мене в гостях косметолог, професіонал своєї справи Зінаїда Казаріна. Привіт! Привіт! Я тебе дуже рада бачити себе в гостях. Дякую, що завітала до мене. Взагалі, дякую, що знайшла час, по-перше, тому що я знаю, що косметологи – це люди, які завжди підлаштовуються під графік, клієнти і все інше. Розкажи, будь ласка, трішечки про себе. Як ти прийшла в косметологію? Чому тебе саме з'явилося це покликання бути косметологом, створювати красу і робити людей щасливими? Дуже дякую тобі за запрошення. Я в професії близько 10 років. Я ще коли навчалась в школі, моєю мрією була медицина. Я дуже люблю людей, вважаю своїм покликанням допомагати. Тоді ще не було настільки популярні такі види професії, як косметолог, візажист. Ми взагалі таких слів не знали. Це був 2004-2005 рік. Я вступила до медичного коледжу і так і жодного дня я не працювала за своєю професією, фармацевт. Вже на останньому курсі я зрозуміла, що я хочу бути косметологом. Мене приваблювало все, що пов'язано з індустрією краси. Класно. Взагалі, вибач, я переб'ю, як взагалі, як сказати, піднялась рука доторкнутися до чогось обличчя? Це було завжди. Ми подруги, ми дівчатка, ми любили робити одна одній макіяж, манікюр, розчесувати волосся, заплітати коси. Тобто я отримувала задоволення від того факту, щоб зробити гарну дівчину, і вона отримала цю емоцію. Я давно Пам'ятаєш свого першого клієнта? Завжди були мої подруги, вони були мої перші клієнти, вони були мої піддослідні перші. Дуже з любов'ю і такою трепетом я згадую ці перші свої кроки. Це було трошки незграбно, трошки десь з помилками, але завжди з любов'ю. Мене надихали тоді не було інтернету, інстаграму, в доступі чату GPT, не було в доступі так багато інформації, як я нині. Були закриті курси, були школи спеціалізовані і були журнали. Був журнал «Косметолог», який мені просто дарували, я його перечитувала, зачитувала, надихалась. І любов моя сталася тоді ще давно. Класно. І зараз протягом 10 років ти все ж таки залишаєшся в своїй професії. Не було ніколи бажання змінити професію, можливо? В мене було перерви тривалі, так як було ще 2 декрети. Були і в мене бажання змінити професію, але це завжди були бажання пов'язані з естетикою і з бажанням допомогти дівчатам. Я вважаю своїм покликанням той факт, що після мене, після мого дотику з людиною і з навколишнім світом, має світ стати кращим, ніж був до мене. Супер, мені вже подобається, все дуже хвилююче, так класно. Давай тоді поговоримо, в принципі, про те, що ти зараз в Монреалі. Так. Ти косметолог, ти сертифікований косметолог в Монреалі. Так. Де працюєш? Важко було знайти роботу взагалі? Чи важко було знайти своїх клієнтів? Тому що ти переїхала з України і нова країна, нові люди, все. Розкажи, будь ласка, в цьому плані. Я, щойно приїхавши, я просто звернулася в групу до дівчат, які є в б'юті-індустрії в Монреалі, просто з запитом, що я шукаю роботу буквально на 1 день на тиждень, так як в мене ще ж маленькі дітки. І такий-то в мене досвід, медична освіта і сертифікат лише український.
І мені дуже пощастило, я зустріла на своєму шляху, мені написала моя майбутня директор, власниця студії краси «Скульптор» в Монреалі. Я їй дуже вдячна, тому що це любов, це сталася любов одразу. І я їй дуже вдячна, так як саме вона допомогла мені сертифікувати, так як всі знають, що Північна Америка славиться своєю бюрократією. Надзвичайно важко підтвердити свої дипломи, свої сертифікати. Але це вдалося завдяки їй. Класно, вітаю. Так, дякую. Нині я сертифікований естетісієн, тобто сертифікований косметолог. Я дуже рада цьому. Я працюю в студії «Скульптор» в Монреалі. Це формат фейшл-бару. Ми безін'єкційний догляд, базований на масажах і на неінвазивних процедурах, а також на самих новітніх девайсах, неінвазивних, які допомагають дівчатам ставати ще гарнішими і, як це не клішовано зараз казати, кращими версіями себе, не використовуючи для цього ін'єкції і якісь надзвичайно болючі якісь методи, тобто процедури, тобто максимально природньо, легко і з задоволенням з обох сторін. Супер, класно. В тебе є якийсь характер улюбленого клієнта? У мене всі клієнти улюблені. Мій улюблений клієнт – це людина, яка знає, чого хоче. Це дівчина або чоловік, який має чітке уявлення, чого я хочу. Вона знає, що вона готова для цього докласти – зусилля або гроші. Які чітко розуміє, які будуть наслідки від деяких процедур. Чітко розуміє, що вона готова або не готова витрачати вдома свій час на пролонгування цих процедур. Тобто вона знає свої межі, досконало знає свої хочу, не хочу і чітко впевнена в тому, що вона хоче отримати. Були чи в тебе коли-небудь такі клієнти, які приходили і казали, я хочу от все сьогодні, все зараз. От мені треба бути красивою саме зараз. Наприклад, давайте мені 3 процедури ін'єкцій, 3 суперкласних масажі для обличчя, щоб підтягнули одразу. Тобто є якісь рамки, коли ти можеш відмовити клієнту, сказати, на сьогодні, на зараз це недоречно, наприклад. Або, скажімо так, чому б давайте ні, зробимо все зараз сьогодні. Були. Я думаю, що це нині така швидкість ритму нашого життя, такий швидкий ритм, і всі хочуть швидких результатів. Але я вважаю, що косметолог, як і кожен спеціаліст в галузі медицини і естетики, він завжди попередить, що так, можна ось в цих рамках отримати на сьогодні такий результат. Але якщо це переходить межі, тобто ми рухаємось від точки А до точки Б, де точка Б – це кінцевий результат, який хоче отримати клієнт. Якщо від точки А до точки Б 15-20 кроків, це озвучується. Тут буде 15-20 кроків. Тому завжди бути чесними з клієнтом, я вважаю, що це здорово нині. І це обов'язок. Обов'язково. Так. Як ти ставишся, наприклад, до клієнтів, які придбали домашній догляд в тебе, так, наприклад, або в салоні, по твоїй рекомендації, через 3 дні приходять і кажуть, він мені не підходить, я не хочу, я хочу повернути. Чи бували якісь такі випадки? Я взагалі як вдіяти в такій ситуації? Я б, наприклад, стала в ступор і сказала... Бувають такі випадки. Є косметичні засоби, які одразу можна зрозуміти, підходять вони чи ні. І завжди про це попереджається. Їх лише невеличка кількість. Одразу можна зрозуміти, підходить чи не підходить очищувальний засіб. Тобто він або сушить шкіру, або не сушить шкіру. Або є відчуття чистоти і комфорту після нього, або його немає.
Тобто він або підходить, або ні. І це можна зрозуміти дійсно на третій день. І дійсно клієнт може сказати, мені не підходить, і це нормально. І тоді ви змінюєте Ми догляд. змінюємо, звісно, ми змінюємо догляд. Як і всюди в медицині. Мгм. Кожен лікар, він коли призначає навіть антибіотики, він дивиться, є ефект, немає ефекту, динаміка позитивна, Мгм. чи немає динаміки позитивної. Тобто це нормально. Кожен організм він індивідуальний. І кожне суб'єктивне відчуття мені підходить і не підходить, воно суб'єктивно. Тобто кожна людина для себе сама вирішує. І другий, мабуть, косметичний засіб, популярний, який можна зрозуміти одразу підходить чи ні, це зволожувальні засоби. Крем для обличчя, Мгм. сироватки. Це також відчувається одразу. Або мені недостатньо зволодження, або він мені занадто липкий, або мені він занадто блищить, або ні, він мені занадто матує, я хочу сяючий фініш. Але більшість косметичних засобів неможливо зрозуміти, як вони працюють саме на цьому клієнті, саме на цьому організмі за 3 дні. Це пов'язано з тим, що наші клітини нашої шкіри оновлюються через 28 днів. Тобто, Ого. так, Довго. тобто має пройти цикл оновлення. Мгм. Якщо щоб було зрозуміло, то ми теж відлущуємося. Просто цей ефект непомітний, Мгм. як змій. Мгм. І от щоб зрозуміти, наскільки дієві деякі засоби, наприклад, з ретинолом, з вітаміном С, освітлюючі засоби, має пройти цикл. Хоча б один цикл оновлення шкіри, який складає 28 днів у молодої шкіри і близько 50 днів у більш зрілої шкіри. Мгм. Наприклад, засоби з ретинолом, щоб зрозуміти, вау, мені підходить, або ні, я не задоволена результатом, має пройти 4 місяці, щоб побачити результат. Тобто робимо висновок, що так, є деякі косметичні засоби, які ми можемо одразу зрозуміти, підходить чи ні. Більшість косметичних засобів, особливо які таргетовані, які б'ють в ціль і направлені на вирішення власне якоїсь проблеми, їх неможливо зрозуміти, як вони діють одразу. Мгм. Тобто треба час на все. I'd like to take a moment to thank Viren for you for providing us with the opportunity to film in the stunning apartments on the 13th floor of this incredible hotel. This place is luxurious and we are so grateful for their support in making this episode happen. Добре, давай трішечки поговоримо про типові помилки клієнтів. Багато хто з клієнтів наносить SPF лише, наприклад, влітку. Яка користь лише влітку, а можливо треба ще й в інший час, наприклад, зимою? Чи потрібен SPF зимою? Сонцезахисні крема потрібно наносити цілий рік. Угу. Цілий рік, неважливо, яка погода. Їх наносити потрібно круглий рік. Мені, як людині, яка носить окуляри з фотохромною лінзою, навіть в пасмурний день, дощовий, фотохром працює і вони затемнюються. Про що це каже? Що ультрафіолетове випромінювання діє круглий рік. Угу. Для чого нам сонцезахисний крем? Якщо влітку зрозуміло, щоб не отримати опіки і взагалі, щоб призупинити фотостаріння. Мгм. Не призупинити, я взагалі вважаю, його треба нівелювати. У нас занадто багато причин старіння, щоб іще й додавати собі власним бажанням іще одну, таке як фотостаріння. Адже випромінювання надзвичайно шкідливо діє на нашу красу і на нашу молодість. Я навіть не згадую про те, що сонце має шкідливий вплив на здоров'я. Є багато, так, є ризик, так, є серйозні ризики для здоров'я людини. Так от, сонцезахисний крем потрібно наносити круглий рік. А там є різні ступені, там SPF 30, 20, 15, 50. Коли саме, як правильно підбирати ці ступені? Якщо людина, дівчина, хлопець не користується ретинолом, Мгм. наприклад,
то взимку достатньо 8-10. Що таке 8-10, 5, Взагалі не 30? бачила таких. Це означає, наприклад, що ви можете знаходитись на сонці безпечно в 8 або в 10 разів довше, ніж без крему. Супер. Давай поговоримо ще про таку помилку клієнтів, як спирт у складі деяких косметичних засобів. Наприклад, колись використовували такі болтушки, взагалі, коли навіть можна, якась людина, наприклад, дівчинка, підліток, видавить прищ і примазує спіртиком, щоб там не попала бактерія. Так. Я про себе кажу в 16 років. Так. Є деякі дуже важливі цінні компоненти косметики, які розчинюються лише в спирті. Тобто він майже в складі кожної Не продукції? кожної. Це, скоріш за все, зазвичай якісь серйозні, фармацевтичні, або навпаки дешеві тоніки і так далі. По-перше, це розчинник гарний, по-друге, це гарний консервант, дешевий консервант. Тому його використовують. Я не раджу ні наносити спирт на все обличчя нікому. Просто нікому. Якщо є якісь точкові необхідність, у вас є та сама улюблена, славнозвісна бовтушка, то так, ви можете обережно, точково підсушити саме цей запальний елемент, але не наносити на все обличчя. Чому це дуже важливо, чому це не дуже гарно для нашої шкіри? Наша шкіра вкрита непомітною плівкою, яка називається гідроліпідна мантія. Вона виконує функцію захисту нашої шкіри. Коли страждає наша мантія, а спирт – це розчинник, а вона гідроліпідна, тобто вона складається з ліпідів, з жирів, спирт розчиняє цю гідроліпідну мантію, і наша шкіра стає беззахисною. А основна функція шкіри як органу – це захист нашого організму від навколишнього середовища. Ми отримуємо прямо пропорційно зворотній ефект. Ми б хотіли гарну шкіру без висипань, але, на жаль, без цієї мантії шкідливі бактерії, які знаходяться просто всюди, вони перемагають в війні з корисними бактеріями. І, на жаль, ми маємо ще більше висипань, ми маємо подразнену шкіру, суху шкіру, стягнуту шкіру. Тобто це такий удар по нашій місцевій імунній системі. Ми маємо короткий ефект стягнутості, підсушеності, але в перспективі це надзвичайно шкодить нашій шкірі. Краще взагалі не використовувати. Я взагалі противник різних тоніків, особливо коли йде мова про чутливу шкіру і про шкіру схильну до акне і жирну шкіру. Чому? Тому що зазвичай вони наносяться на ватний диск, щоб протирати обличчя. Ватні диски не є гарною ідеєю для чутливої шкіри і особливо для проблемної шкіри, так як ватний диск – це механічне тертя, яке також пошкоджує нашу шкіру. Це не можна назвати пошкодженням, але коли виникає тертя на шкірі, активуються спеціальні клітини, які дають сигнал імунним клітинам. І вони їм кажуть, нас пошкоджують, зробіть з цим щось. Що дає відповідь, яку дає імунна система? Окей, зараз ми зробимо, ми будемо боротися з цією проблемою, і виникає запальний процес. Дівчата часто помічали, знають, особливо якщо їм вказати моїм клієнткам, коли я бачу, наприклад, на щоках підсипання. Я завжди питаю, чи є звичка сидіти отак. І часто це буває з однієї сторони, з правої або з лівої. Дівчата, так, точно, я і саме отак і сиджу в школі, в університеті, вдома. Тобто саме механічне пошкодження, воно дає. Зима, шарфи, колючі светри, і маємо проблеми на підборідді. Тобто всяке пошкодження шкіри, навіть таке
здавалось би, незначне, як ватний диск, змочений тоніком. Це теж пошкодження для шкіри, яка схильна до того, щоб підсипати вас завтра вранці. Якщо ми вже почали говорити про догляд, всі знають, що треба, що є 7 ступенів догляду, зранку встав, вмився, наніс тонік, потім сиворотку, маску, все на світі. Які основні типи взагалі догляду за собою вдома? Який основний догляд має бути присутній? Взагалі обов'язкових ступенів догляду за шкірою всього 2. Як це довго? 2! Їх не 10, не 15, їх 2. Всі інші вже опціональні. Перший з них – це очищення, другий з них – це зволоження. В будь-якому випадку, будь-якій шкірі? Не в будь-якому. Далі ми додаємо вже по опції саме на цю шкіру, саме ця пора року, саме ця людина, саме цей клієнт, саме з цим запитом. Очищення. Яке очищення? Очищення може бути одноступеневе, може бути двоступеневе. Якщо дівчина носить макіяж, якщо вона користується тональним кремом, очищення буде двохступеневе. Не завжди про це напишуть просто очищення. Не завжди достатньо просто вмитися пінкою, або не завжди просто достатньо молочком протерти обличчя. А іноді цього достатньо. Тобто кожен випадок, він індивідуальний. І ми вже дивимось по кожному випадку, як є. Наступний етап, всюди будуть писати тонізування, тонізація. Нині, в 2024 році, є маса засобів, які відповідають кислотності нашої шкіри, тобто мають pH нашої шкіри. І при цьому вони гарно очищують і не потребують тонізації. По-перше, по-друге, як я вже казала, ватні диски, тоніки – це не завжди гарна ідея. Є тоніки в містах, в спреях. Якщо дуже подобається і дуже хочеться, або якщо ваша шкіра гарно реагує на ватний диск. У мене є багато клієнтів, які люблять сам процес протирання ватним диском обличчя. Окей, якщо у вас немає підсипання, вам комфортно, звісно, ви можете це робити. Другий етап. Третій етап. Третім етапом буде також специфічний буде етап. Комусь він потрібен, комусь ні. Це буде сироватка. А як знати, кому потрібно, кому ні? Якщо є проблема, якщо є перші ознаки старіння, якщо є пігментні плями, якщо шкіра проблемна, скоріш за все, там потрібна буде сироватка. Її функція – це насичення шкіри, це така багата формула зазвичай. Її функція саме дати шкірі те, що вона потребує в даний момент. Вітамін С – це буде вітамін С. Її функція не зволожити шкіру, а саме наситити шкіру, наскільки це можливо. Ми розуміємо, що косметичні засоби проникають, можна сказати, зовсім не проникають, вони працюють в районі епідермісу, тобто вони не проникають в дерму, але наскільки це можливо, вони працюють. Обов'язково після сиворотки має бути крем, те саме зволоження, про яке ми говоримо, але етап нанесення сироватки ми можемо легко пропустити, ми його можемо минути. Якщо вам комфортно, якщо це літо, і, наприклад, навпаки, вам некомфортно наносити 2 засоби, ви спокійно можете оминути цей етап. Супер, я взагалі думала, що треба мазати всім, чим є, для кращого ефекту. Використовуємо все, що є під рукою, і тонік, і сиворотка, а потім крем обов'язково, потім ще SPF наносимо після цього. Такі продукти, як маски, скраби, пілінги, ензимні пудри – це все додаткові засоби. Я взагалі хочу сказати, що все-таки це бізнес. Все, що пов'язано з косметикою, з б'юті-індустрією – це бізнес. І деколи компанії використовують 2 крайнощі. Або один засіб для всього, 9 в одному, що, звісно, є ненормальним. І це всього лише гачок, на який намагаються спіймати
дівчину, яка хоче швидкого темпу життя, яка живе швидким темпом життя, їй здається, що вона нанесе цей засіб, і він вирішить всі її проблеми. Угу. І інша крайність, коли вам потрібно 15 засобів для обличчя. Зазвичай не потрібно. От зазвичай не потрібно, якщо немає якоїсь мети саме з серйозною корекцією, не потрібна така кількість засобів. Так, засоби змінюються від сезонності, від стану шкіри. Ми жінки, у нас стан шкіри змінюється навіть під час одного календарного місяця, це нормально. Тобто розібратися в цьому можливо. Але коли працює косметолог з вами, це набагато легше. Да, звичайно. Тому ми звертаємось за допомогою до професіонала, тому що людина самостійно не може правильно підібрати догляд. Особливо, наприклад, якщо, як я, людина Тік-Току, я гортаю, ой, клас, вона купила, написала отзив. Насправді це була реклама, або це і унікальна шкіра, яка їй підійшла, косметика. І я не знаю. Я тоді, не знаючи там складу цієї косметики, купляю, ведусь на цей маркетинг і використовую свої гроші, витрачаю. І не знаю, чи воно мені допоможе, чи ні. А якщо не допоможе, така марна трата грошей. Тому я така людина, що краще купити, звернутися за допомогою до лікаря, до косметолога, купити те, що дійсно професійне, і те, що розбирається кваліфікований спеціаліст. Тоді вже буде і результат, і задоволення від цього, так сказати. Так. Є такий міф, не міф, а чомусь так склалось, що багато хто думає, що всього 3 типи шкіри, 4 типи шкіри. Це не так. Кожна шкіра унікальна. Кожна шкіра унікальна. І зрозуміти, яка вона саме, можна, маючи досвід, бачачи кожен день різні шкіри і розуміючи, як влаштована вона. Тому просто підійшовши до полички в магазині і прочитавши, що це для жирної шкіри, і придбавши цей косметичний засіб, який, можливо, наприклад, буде дуже сушити шкіру при цьому, а сухість, жирна шкіра може бути одночасно і дегідратованою, тобто на ній ми бачимо ознаки сухості. Як не парадоксально для багатьох клієнтів, вони вважають, що в них жирна шкіра, а при очній зустрічі ми бачимо, що вона дегідратована. Тобто їй, як нікому, потрібно зволоження. Не тільки працювати з сальними залозами, але ще й зволожити шкіру. Тобто є речі, з якими дійсно важко розібратися, але для цього є. Так, я згодна з тобою повністю. Давай поговоримо трішечки про ін'єкції. Ін'єкції ботоксу чи філери, чи справді вони працюють на всіх людях, на всіх, не знаю, типажах, чоловіках, жінках. Чи є люди, можливо, ти колись зустрічалася в своїй професії, кому ботокс не допоміг, або ін'єкції гіалуронової кислоти в губах також не допомогли. Вони або саморозчиняються якось, або немає сенсу, тому що, наприклад, як носогубка, вона, якось, я не знаю, це, мабуть, залежить від, знову ж таки, від симетрії обличчя. Взагалі є, тому що зараз це дуже популярно, ін'єкції ці всі, і, можливо, деякі косметологи колять це заради бізнесу, заради власного доходу. Але насправді людині це не допомагає, недоречно, не пасує і тому подібне. Я почну з кінця. Кожному косметологу дуже важливо, щоб був результат. Нам важливо, щоб клієнт був задоволений, тому що ми саме таким чином і виграємо. Клієнт задоволений, у нього 15 подружок, друзів, і вони повернуться до тебе. Тобто в моменті заробити, я навіть серед своїх колег, я такого не знаю. Наша ціль – побачити самим результати, бо це наша робота. Щодо ботоксу, дійсно він не для всіх.
Тобто мені в свої 30 не можна колоти. Справа не в роках інколи, справа в який в тебе тип старіння. Є декілька типів старіння, коли це такий, як в мене, коли це такий тип старіння, як в тебе, тобто птозний тип старіння. Ми не вкриваємося дрібною сіткою зморшок. Він ще називається деформаційний. Тобто просто таке враження, начебто ти втрачаєш риси обличчя, чи кажуть, попливло обличчя, набряки і щось не так. Тобто це інший тип старіння. Ботокс заснований на принципі блокування м'яза. Блокувати м'язи, які, власне, і так страждають від того, що на них діє гравітація, не є гарною ідеєю. Тобто в перспективі ми втратимо ще більше овал обличчя, ми отримаємо ще більш нависаючі повіки, ми отримаємо ще більш важку носогубку. В перспективі, не одразу. Одразу, якщо вколоти так гарно, м'яз заблокований, зморшки немає, наприклад, міжбрівки. Так, її немає, виглядає гарно, мені подобається, але в перспективі це не дуже гарна ідея. Надзвичайно велика кількість дівчат, у яких зморшкуватий тип старіння, на них ботокс діє дуже класно. Тобто, чим раніше заблокувати м'яз, і, звісно, правильно, грамотно зробивши цю процедуру, тим довше не з'являтиметься залом, який вже дуже важко прибрати. При цьому, зберігши міміку, вуаля, ми маємо гарне обличчя і все добре. З гіалуроновою кислотою це вже дуже часто, це вже хотілки клієнта. Суб'єктивно, інколи дівчата хочуть губи, як у Анджеліни Джолі, скули, як... Приходять і кажуть, до речі, я хочу такі, як От саме такі, от саме з таким вигином, от саме так я хочу. Це вже вкусовщина, тобто це вже як дівчата хочуть. Зазвичай кожен косметолог скаже, я вважаю, що тут достатньо так, я вважаю, що це недоречно, але вибір за вами. Якщо для вас це ваш осознаний крок, якщо ви розумієте, що ви робите, будь ласка. Знаєш, зараз такий цікавий час, все ок. Ти хочеш величезні губи, які, здавалося б, косметологу здаються занадто, але тобі ок, значить ок. Ти не хочеш взагалі ніяких ін'єкцій, ти хочеш старіти природньо, це теж ок. Ти хочеш зробити пластичну операцію в 25 років, бо тобі здається, що ти б хотіла, наприклад, кут молодості, і ще яскравіший в свої 25. Це теж ок. Зараз все ок. Мені здається, ми живемо в чудовому часі, коли все, що б ти не зробив, все ок. І це, напевно, класно, тому що, по-перше, це створили самі люди. По-друге, не всі можуть бути ідеальними, у кожного своя ідеальність. І комусь варто робити, комусь не варто. Просто, скоріш за все, правильний косметолог, правильний спеціаліст, він і підкаже, дасть гарну пораду, і направить саме туди, де треба щось, можливо, додати, можливо, щось підкоректувати. Але, в принципі, якщо людина себе комфортно почуває і без ін'єкцій, або з перебільшеною кількістю цих ін'єкцій, то це вже головне професійно це зробити, головне правильний підхід, і тоді все буде класно. Так. Супер. Є дуже багато питань від моїх друзів, підписників. Дуже вам дякую, що ви написали, дуже приємно. І я би хотіла, щоб ми також на них відповіли. Всі питання з соцмереж. Запитують, яким має бути правильний догляд за сухою, чутливою шкірою обличчя, яка стає ще сухішою після кожного вмивання. Є така шкіра, яку я кажу, я вам дозволяю не вмиватись ніколи. Да? Так. Або просто водою.
Можете не вмиватись. Ніколи. От просто ніколи. Є нині настільки якісні безліч якісних косметичних засобів, які не потребують вмивання, змивання. Я зазвичай раджу для такого типу шкіри, чутлива шкіра, суха шкіра, атопічна. Використовуйте спеціальне молочко, яке не потребує змивання. Угу. Ви можете завжди підібрати підходяще для себе. Цього достатньо. Молочко, крем, воля. Або можна просто водою. Чи це не варіант? Можна, вода не дасть саме очищення, але підсушити підсушить. Тому, якщо є вибір стоїть між просто водою без очищуючого засобу або молочком, але без води, віддайте перевагу молочком, але без води. Угу, супер. Наступне питання. Дівчина каже, що дуже багато мімічних зморшок, а уколи краси не варіант. Як покращити ситуацію і вік 30+? Можливо, це якісь масажі, там якісь як масажі гуаша. Є надзвичайно велика кількість процедур в кабінеті косметолога, які неінвазивні, тобто без ін'єкцій, пілінги, серединні. Вони також працюють на зморшки? Вони саме працюють на зморшки. Вони працюють на омолодження, на покращення кольору шкіри, на боротьбу з пігментацією. Тобто надзвичайно великий спектр дії пілінгів, масажі. О, супер. Я особисто раджу робити масаж кожен день. Кожен ранок. Так, я вважаю, що це має бути актом любові до себе. Угу. Якщо у нас знаходиться 7 хвилин на соцмережі, то я вважаю, ми можемо впевнено знайти 7 хвилин на самомасаж обличчя. Є дуже багато туторіалів, як це зробити. Обрати свій улюблений масажний крем, який, до речі, дуже часто не потребує змивання. Тобто це може бути вашим особистим етапом в вашій рутині. Тобто це може бути масажний крем, який і буде вашим зволожуючим кремом, тобто вашим денним кремом. Вам залишиться тільки нанести SPF-захист. Або ви можете його змити. Тобто масаж – це недооцінений інструмент. Насправді. Супер. Тобто вдома включаємо YouTube 7 годин зранку. Хвилин. О, 7 хвилин, так. 7 годин це 7 дуже хвилин багато. цього достатньо. 2 хвилини на зону шиї, декольте, 5 хвилин на обличчя. Якось отак робимо. Це, якщо буде цікаво, ми можемо зняти окреме відео по тому, як зробити масаж обличчя. По-перше, це приємно. По-перше, ви бачите ефект одразу. Я вам скажу чесно, не після кожного пілінгу ви побачите такий гарний ефект одразу. Здавалося б, запитання від дівчини зі зморшками. Як працює масаж? Коли ми робимо масаж, ми впливаємо на нашу кровоносну систему. Тобто до шкіри обличчя, до тканин обличчя поступає кров. І разом з кров'ю поступають ті самі корисні речовини, які ми так сильно намагаємося отримати від сироваток, кремів, різних доглядових засобів, які не потрапляють в дерму, а за кількість і глибину зморшок відповідає саме дерма. Тобто це той шар шкіри, в який не потрапляють жодні косметичні засоби. Але наша кров туди потрапляє. І кров збагачена киснем, корисними речовинами, яку ми власноруч з любов'ю до себе підігнали і примусили пропрацювати в нашому обличчі, ми отримуємо миттєвий гарний результат. Тобто масаж обличчя щоденний, масаж обличчя у косметолога щотижневий або щодвотижневий, тобто який лайфстайл у дівчини, як їй зручно, як їй хочеться, як їй подобається. Так, дякую. Наступне питання буде від чоловіків. Ботокс для чоловіків. Всі дуже його бояться, але вважають, що це дуже класно, особливо після таких екземплярів, як Микола Тищенко.
взагалі, як зрозуміти чоловіку, що треба вже починати? От, там є якийсь звичайний вік, чи вони, ну, просто вони знають, що є така опція ботокс. Чоловік дивиться на себе в дзеркало. Мені не подобається мій лоб, мені не подобаються десь там зморшки. Все, цього достатньо. Це вже є той самий перший поклик для того, щоб піти на консультацію до косметолога, і косметолог скаже, чому б ні? Чому б так і зробити? Тобто, як тільки ви перестаєте бути задоволеним своєю зовнішністю, все. Тобто, як якась там зморшка, чи не знаю, якась вікова зміна, Так. тоді вже можна. Добре, супер. Наступне питання дуже цікаве. Чи впливає вживання молочних продуктів на акне? Є і були дослідження, і довели, що харчування не впливає на акне. Не впливає. А є, так, індивідуальні особливості роботи нашого кишківника. І дійсно, є деякі люди, у котрих вживання цукру або специфічних олій, або молочних продуктів, тобто індивідуальна непереносимість або індивідуальна така реакція на шкіру може бути. Але генералізовано харчування не впливає на акне, на його кількість, якість і... Навіть шоколад не впливає? Не впливає. Супер. Це міфи. Буду їсти. Це міфи. Буду їсти. Так. Класно, дякую. Ну, я думаю, всі знають одну-дві подруги, яка їсть все. Все. І в неї немає акне, і ніколи не було. Да. І навпаки, дівчину, яка здорово харчується, і має акне і в 35 років. Є такі випадки, так. Супер. Чи потрібно насправді робити чистки лиця? Якщо так, то в яких випадках? Я, можливо, також задам це питання від себе, тому що в мене як підвищена пори відкриті дуже сильно, і в мене закупорюються пори. І робити чистку обличчя раз в місяць, ну, типу, це дуже, ну, ти постійно ходиш такий там червоний, потім вони знову ці пори закупорюються. Є якісь випадки, коли, наприклад, можна обійтись без чистки, а замінити якусь процедуру? Якщо гарно підібрати домашній догляд, то чистки зазвичай не будуть потрібні. Кому вони потрібні, хто є таким бажаним, хто бажає ці чистки? Тих, у кого гіперкератоз, тобто надзвичайно товстий шар епідермісу. Якщо це все збігається з жирною шкірою, яка не встигає відлущитися, пори засорюються, викликається запалення, акне і так далі. Якщо налагодити домашній догляд, якщо додати в домашній догляд спеціальні маски або спеціальні крема з кислотами, наприклад, або з ретинолом, і примусово задати шкірі темп, коли вона буде швидко відлущуватись, шкіра стане тонкою, вона буде тебе радувати, але якщо не користуватись, якось, ну, бувають такі періоди, коли наш догляд за шкірою стоїть десь там на 5-му місці, так, і починається наш догляд дійсно з чистки шкіри. Тобто сказати, що на регулярній основі раз на місяць потрібна чистка всім? Ні. Але деяким дівчатам вона дійсно потрібна. Ретинол. Ми дуже часто згадували його вже під час розмови. А питання дуже цікаве. Часто називають ретинол як магічна пігулка для боротьби з прищами та зморшками. Але мало хто розуміє, як обрати правильний відсоток ретинолу, які існують його види і що таке ретинолові сходинки. Як правильно його наносити, користуватися, щоб отримати максимальний ефект і уникнути побічних реакцій. Дуже класне питання, насправді. Так. Потрібно психологічно підготуватись до ретинолу. Тобто робота з ретинолом починається з підготовки в голові. Ми маємо підготувати клієнта до того, що ефект він побачить через місяць, а такий стійкий ефект він побачить через 3-4 місяці. Чому так? Тому що
ти згадувала про ретинолові сходинки, все починається дуже плавно, з нанесення ретинолу раз на тиждень, потім двічі на тиждень. Для чого це робиться? Ретинол має подразнюючу дію на шкіру, за рахунок того, що він примушує шкіру дуже швидко змінювати шари, тобто швидко відшелушуватись. Там іде цілий комплекс, його не дарма називають чарівною пігулкою для обличчя. Так, це надзвичайно складний насправді механізм, але він надзвичайно досліджений, він таргетований, є різні види ретинолу. Так от, коли ми починаємо, і якщо ми це робимо плавно, комфортно клієнту, він не відчуває подразнень, почервоніння, вже через 2 тижні він бачить результат. Тобто підготуватись тут і підготовувати свою шкіру поступово, і дійсно ви побачите гарний результат. Підходить чи всім? Підходить тим, хто розуміє, на що він іде. Тому що перші, наприклад, 2 тижні, у кого шкіра схильна до підсипань, до акне, може бути, на жаль, ще більше підсипань. Це нормальна реакція, але це важко витримати багатьом дівчатам. У них з'являються думки, мені не підходить ретинол, це не моє, але це нормально. Тобто підготовка йде моральна клієнта і ступенево ми підходимо десь приблизно через 3 тижні ви вже побачите свій вау-ефект від ретинолу. А як правильно ним користуватись? Чи є якісь, щоб не було побічних ефектів? Наприклад, я чула, що не можна на зволожену шкіру, там треба ввечері обов'язково, на ранок не можна. Препарати з ретинолом, на них буде завжди чітка інструкція. Косметолог ніколи не порадить ретинол без чітких інструкцій. І він буде його вам радити залежно від вашої ситуації, від вашого типу шкіри, від вашого віку і від сезонності. Якщо це класична схема, коли це зима, осінь, ми починаємо. Наноситься він ввечері на суху шкіру. Можна на ваш очищена, вже зволожена, і вже на зволожену шкіру можна нанести ретинол, зверху нанести ще крем. Тобто такий, як бутерброд. Не спочатку ретинол, а потім? Можна між кремами нанести ретинол, якщо шкіра чутлива, якщо шкіра тонка, суха. Це гарна ідея. Почати, звісно ж, ми самі не обираємо ретинол, його радить косметолог. Це, скоріш за все, буде найменша відсотковість, 0,3% зазвичай. Наступне користування буде через тиждень. Все те саме. Якщо комфортно, це вже буде 3-й тиждень, 2-двічі на тиждень. Тобто наноситься він завжди ввечері, так як під дією сонячного світла молекула ретинолу руйнується. Тобто в ньому немає ніякого сенсу наносити його вдень. Обов'язково вдень, під час всього користування курсу ретинолом, ви завжди наносите SPF мінімум 30. А якщо це літо, то 50. І знаємо так, що сонцезахисні крема потрібно поновлювати кожні 4 години. І лише на суху шкіру? Лише на суху шкіру. Я так скажу, якщо шкіра не чутлива, якщо це ваш вже не перший рік нанесення ретинолу, і для вас це не новий продукт, ви можете сміливо наносити його одразу 2 на тиждень. Навіть можете на вологу шкіру нанести. Якщо шкіра не чутлива і для вас це не щось новеньке, все буде добре. Да? Так. Яка різниця взагалі між кремами і сироватками? Що краще використовувати, а що, можливо, як упустити це? Це різне. Функція крему – це зволоження і захист. Тобто зазвичай там будуть компоненти, які створюють на шкірі захисну плівку, щось по типу нашої власної гідроліпідної мантії, тобто вона видалі дихаюча, не дозволяє волозі з нашої шкіри випаровуватись і захищає нашу шкіру від холодного повітря і так далі.
А сироватки – це інший продукт. Це багата формула, в якій дуже багато різних важливих компонентів для зволоження, але не для захисту. Тобто це можна порівняти, що сироватка – це така їжа для нашої шкіри, а крем – це такий купол, який захищає нашу шкіру. Класно. Саме тому просто нанести сироватку і залишити шкіру голою – це не гарна ідея. Тобто її треба вкрити, захистити. Просто нанести крем – після 30 років теж не дуже гарна ідея. Хотілося б дати шкірі більше зволоження, більше корисних речовин, необхідних. Тобто і той продукт важливий. Супер. Вітамін С у догляді. Як правильно користуватись і комбінувати з іншими продуктами? Вітамін – це дуже класна річ, особливо якщо ви хочете покращити колір обличчя, якщо є постакне, якщо є пігментні плямки. Завжди потрібно його користуватися ним. Якщо у вас одночасно і ретинол, і вітамін С, ви маєте їх наносити не одночасно, тому що шкіра подразниться, вони не дружать між собою. Також вітамін С не дуже гарна ідея буде наносити його разом з кислотами. Тобто є перелік косметичних засобів, які діють добре, але вони між собою не дружать, бо це буде занадто для нашої шкіри. Занадто відшелушення, занадто багато подразнень. Ретинол, вітамін С і кислоти. Їх можна використовувати всі одномоментно в тиждень, але не в день. Ви можете зробити маску з кислотами в понеділок, наносити крем по середах і на вихідні наносити вітамін С. Вітамін С надзвичайно, в нього дуже багато бенефітів, він навіть має таку властивість покращувати захисні властивості SPF крему. Тобто ви можете його сміливо наносити в день. І взагалі його радять наносити в день, тому що одна з його функцій – це антиоксидантна, тобто боротьба з вільними радикалами. Це нам потрібно в день. Супер. Я якраз бачила багато таких мас-маркетних продуктів, типу La Roche, пишуть вітамін С, SPF 30 плюс вітамін С. Думаю, навіщо там вітамін С? Типу, Так, зрозуміло. так. Наступне питання, дуже цікаве також. Плазмотерапія чи біоревіталізація? Що дає кращий результат? І те, і інше. От одночасно, якщо ви вже на шляху, яку мені обрати процедуру, і я готова до ін'єкційних різних процедур, це мій вибір, і я це хочу, і косметолог завжди вам скаже, давайте по черзі і те інше. Це різне. Біоревіталізація – це ін'єкції на основі гіалуронової кислоти, тобто це вже принести нашій шкірі вологу. Тобто це миттєвий результат. Тобто після сеансу шкіра гарна, зволожена, сяє, тобто досягнена мета зволоження шкіри. Це більше не зволоження. Так. Якщо йде справа і річ про, якщо йде мова про плазмотерапію, то це трошки більше часу треба в очікуванні, щоб побачити результат. Більше як накопичуваний ефект. Так, це накопичувальний ефект. Біоревіталізація теж не робиться однією процедурою. Це теж зазвичай курс процедур. І якщо їх по черзі робити, то ви побачите результат. Так от, плазмотерапія – це скоріше не одразу зволожити вашу шкіру, а це простимулювати вашу шкіру, виробити колаген, еластин. Це така процедура, після ін'єкції якої в шкірі починається давайте, працюємо. Так, хто спить, колаген, еластан, прокидаємось, виробляємось. Тобто це такий природній спосіб з нашої ж крові, з нашої ж плазми зрушити з місця ці сплячі інколи механізми, а вони сплячі зазвичай після 30. Давайте працюємо. І ми через тиждень ми бачимо, який гарний ефект.
в день ін'єкції, на наступний день ми його не бачили. А в пролонгованому такому шляху ми побачимо ефект. Тобто я раджу і те, і інше. Тобто це можна навіть комбінувати, просто Так. треба обирати. Зазвичай, якщо клієнт вже на шляху ін'єкційної косметології, якщо йому подобається, він знає всі, на що він іде, які у цього можуть бути реакції, які в цього є бенефіти, він їх вже знає, він їх любить. Якщо він вже на цьому шляху, зазвичай це і це хочу спробувати, і це гарно. Ой, а мені це подобається. А от у мене там якась визначна подія, я б хотіла бути гарною тоді. Тобто, знаєш, я повернусь до теми, що зараз ти можеш робити все. Тобі хочеться просто масажі робити. Це ок. Ти хочеш робити біоревіталізацію і думаєш, біоревіталізація або плазмотерапія, що ж зробити? І те інше. Ти можеш робити і те, і інше. Аби були кошти на це все, бо Так, процедури так, вони насправді не дешеві, ін'єкційні. Так. Насправді зараз і безін'єкційні процедури можуть бути дієвими, але теж не дешевими. В ванній кімнаті на поличці може стояти вартість автомобіля. Якщо це стоять девайси різні для масажу, обличчя і так далі, це також не дешево. Ну, в принципі, ми на всі питання відповіли. І, мабуть, останнє питання до тебе. Що б ти порадила своїм клієнтам, майбутнім клієнтам? Не знаю. Що б ти хотіла сказати? Я б хотіла сказати, будьте чесними з самими собою. Потрібно, особливо нині, фільтрувати інформацію, яка йде з соціальних мереж. Розуміти, які ваші пріоритети. Якщо це ваша історія ходити до косметолога на ін'єкційні процедури раз на тиждень і вам комфортно, робіть це. Якщо ви отримуєте задоволення від масажу, робіть масажі. Якщо вам не хочеться і немає часу, і взагалі це вся рутина багатоетапна вдома не для вас, не робіть цього. Купіть 3 косметичних засоби. Косметолог може порадити 3 косметичних засоби, і цього буде достатньо. Це буде зволожуючий крем з SPF, з захистом, гарне очищення, вмивання, все. Вам не подобаються маски? Не робіть їх. От будьте чесними з собою, сядьте, розберіться, чого я хочу, комфортно мені ходити до косметолога або некомфортно. Якщо некомфортно, вам не потрібен косметолог. Якщо вам некомфортно робити саме масаж, не робіть його. Мені здається, що це найважливіше – знати, чого ти хочеш, що тобі в кайф. Супер класно. Взагалі, я тобі дуже вдячна за твою відвертість, за те, що ти поділилася всіма своїми корисними порадами для клієнтів і для нас, глядачів. Дякую, що були з нами. Обов'язково поставте лайк, напишіть свій коментар під цим випуском і поставте лайк обов'язково Зіні, тому що вона була дуже відвертою з вами, дуже щирою, поділилася найцікавішим та найкориснішим. Дякую, що були з нами. Па-па!